Натхнення, молодість, краса. Студенти та викладачі Сумського вищого училища культури та мистецтв імені Бортнянського представили глядачам свої творчі досягнення за минулий рік. Хори, оркестри, ансамблі та вокалісти зібралися на сцені обласного академічного театру драми і музичної комедії імені Щепкіна. Училища у традиційному українському вбранні радо зустрічають гостей. У фойє академічного театру імені Щепкіна розмістилася виставка творчих робіт відділу декоративно-ужиткового мистецтва. Вірності кохання, коровай за місим, і звернути.
веселки пісні рушники розвісим. Буду я молитись за свою родину, за прекрасну і вільну неньку Україну. Представлені рушники. Ми працюємо на другому курсі, також десь півроку. Також багато глиняних робіт виставлено, гончарних. Ми спеціалізуємось на різних галузях декоративно-прикладного мистецтва. Тобто ми робимо все, і це розвиває нас як творчих людей. Студентів переповнює хвилювання, адже представляти «Альма-Матер» для них відповідальна місія. Цей дуже концерт відповідальний для всіх нас. Ми всі робимо одну справу, одне діло. Хочемо вам показати безліч номерів, наші таланти, наші вміння, які ми навчаємося тут. Будуть дуже багато номерів танцювальних, співочів, духових оркестрів та ансамблів. Всі вони дуже різноманітні та в усіх в них дуже вкладено багато праці. У залі театру «Аншлаг» святковими фанфарами на головній сцені Сумщини блискуче відкриває концерт народний оркестр духових інструментів. Thank you.
творчий звіт студентів та викладачів Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Дмитра Бортняцького. Училище творчо звітує вже 21-й рік поспіль. Щоразу готують нову концертну програму та костюми. Живий звук.
ж бренд, це наша гордість. В сучасному світі таке рідко відбувається. У нас весь звук на наших концертах живий. Це головне. Ми представляємо оркестр, оркестр народних інструментів, народний оркестр духових інструментів, симфонічний оркестр, естрадно-симфонічний оркестр, академічний хор училища, хор народної пісні, ансамблі, інструментальні, вокальні і кожні з новими композиціями щороку. Тому що ми, ну, творчість мистецтва, як відомо, воно безмежне, і можна вдосконалюватись безмежно, і планку піднімати, як я кажу, до небес. Участь приймає все училище. Абсолютно все училище. У нас біля 500 студентів, і всі вони на сцені сьогодні. Є в якості постановчої групи, які допомагають виносити там мікрофони, стільці і так далі. Є, а інші студенти взагалі працюють в колективах. Ми звітуємо щороку, скільки існує училище. У нас в зведеному варіанті, коли звели училище музичне, училище культури, вже йде 21-й рік. З того часу, і от кожного року наш 21-й концерт сьогодні. Кожного року ми звітуємо. Тому що, я думаю, це дуже такі речі безцінні. Це налаштовує колектив на хорошу професійну роботу. Це налаштовує на пошук нових творчих здобутків. Ми маємо чудову підтримку від нашого управління культури Сумської обласної державної адміністрації, від Сумської обласної ради. Завжди нас підтримують, нам кошти виділяють. Ми от і робимо ремонтні роботи, і вікна. Саме головне, ми можемо купити музичні інструменти і костюми. Тому що, наприклад, кожна хореографічна композиція, вона потребує нових костюмів. От кожного року ми шиємо нові костюми для наших студентів, для нашого танцювального колективу. Оркестри одягли цього року. Тобто радіємо в мистецтві. Позитив, тільки позитив. Віртуозність гри на скрипці демонструють виконавці ансамблю скрипалів. У супроводі оркестру високий рівень майстерності показують талановиті солісти.
заряджає позитивом глядачів дитяча хореографічна студія «Свумік». Колектив вражає професіоналізмом, довершеністю і майстерністю.
підкорює сцену театру ансамбль сучасного танцю «Данко» з хореографічною композицією «Йду до тебе». Слова вдячності та щирі побажання лунають від гостей. Ну, я скажу вам, що я щорічно буваю на таких концертах. Це творчий звіт училища Бортнянського. Я вдячний директору Надії Миколаївні Гринь за запрошення постійне. Ми дружимо із училищем Бортнянського. І це знакова подія для нашого міста, тому що, ви бачите, я йшов, щойно прийшов майже півміста, і я бачу, як всі йдуть в одне місце – до театру Щепкіна на звітний концерт училища імені Бортнянського.
як самий навчальний заклад, він, можна сказати, як візитівка нашого міста, тому що багато ми з ними працюємо, роками вже, ми з ними були і в закордонній поїздці, і їм можна сказати лише дякую за те, що вони пропагують наше місто і для наших містян, і в області, ну і, звичайно, за межами нашої країни. І я б сказав би так тримати. Ще
це наше ріднесеньке училище культури і мистецтва. Це наша гордість не тільки в області, а й далеко за її межами. Сьогодні ми побачимо ті колективи, які знані далеко-далеко, які кожен рік оновлюються. Це дуже важка праця, бо студенти випускаються, закінчуючи училище, вони випускаються і треба набирати нових. Тому колективи постійно молоді. Молоді колективи, звісно, молодий викладацький склад, це ж однозначно, бо коли ти працюєш з молоддю, ти завжди молодий. Сьогодні хочеться сказати великі слова вдячності нашому училищу, яке завжди є у нас на передовій, коли потрібно проводити якісь заходи в Сумах, в області. Колектив, який завжди підтримує всі ті ініціативи, які започатковує управління культури. І я сьогодні від щирого серця їх вітаю з їхнім творчим звітом і очікуємо шикарнішу концертну програму, тому що іншої в училищі не буває. Діляться емоціями і випускники училища.
враження? Ну, захват, ну, это что-то новое, потому что такого, такие концерты редко бывают, вот раз в год училище, да, показывают. Поэтому мы с удовольствием ждали и пришли. Хоть мы и пошли не по той дальше профессии, но все равно, но в душе осталась музыка навсегда. Здесь живет и осталась, и это прекрасно. За подароване феєричне свято глядачі віддячують виконавцям бурхливими оплесками. А це найвища оцінка для Сумського вищого училища культури та мистецтв імені Бортнянського, де розкривають народні таланти Сумщини.